Обслуговування українською. Від 16 січня в магазинах, аптеках, салонах краси та інших закладах сфери обслуговування до відвідувачів мають звертатися державною мовою. Як це відбувається у Харкові, дізнавались наші кореспонденти. Доброго дня. Доброго дня. Які в нас тут є? Латте, робіть, будь ласка. Каву? Каву. Цукру вам скільки? Від 16 січня набув чинності закон, що декларує, мовою обслуговування споживачів є державна, українська. Чи важко дотримуватись цих умов? З таким запитанням ми прийшли до крамниць. Ми дотримуємось, намагаємось, не завжди вдається, але намагаємось. Ми ознайомлені з цим законом, вимоги у нас є такі, а покупателі не завжди спілкуються українською мовою. Ми звертаємося на українську мову, і потім вони потихеньку також переходять на українську мову. Є такі моменти, коли так важко переходити, тому що є професійна мова, а ми вчилися на російській, і це важко. Деякі терміни ми вчили російською, ми розуміємо їх російською, і важко нам, а деяким людям це роз'ясняти. Розмовляємо російською, якщо він... прохає, що я не розумію українського. Балакаємо на русь, на російській мові. Я вчилася в російськомовній школі. Вільно не можу розмовляти українською мовою. Досконаліше треба буде вчити українську мову. Споживачі послуг здебільшого не вимагають спілкування державною, втім готові підтримати ініціативу. Розумію український, обслуговують на українському, учусь українському. Я викладач, ще не повністю українським, так сказати, в ідеалі. Володію, вас приймаю положительно. Я розумію українську мову. Мені байдуже розмовляти тільки не вмів, бо якось не було багато практики, як це. Ми живемо на Україні, говоримо українською мовою, навчались в українських школах, для нас це не є проблемою. Проблема – це ціни на газ. І комунальні послуги, і зарплата, яку не вистачає на комунальні послуги. А українська мова, всі її добре розуміють. Законом обумовлено, якщо в закладі торгівлі вам відмовляють в отриманні послуг чи інформації державною мовою, ви маєте право звернутися до керівництва або на гарячу лінію торговельного закладу. Також можна подати заяву на адресу уповноваженого із захисту української мови. Якщо скарга вмотивована, керівництво закладу спочатку попередять, а згодом при повторному порушенні можуть накласти штраф до майже 7 тисяч гривень. Оксана Кориченко, Дмитро Позняков. Вечірні новини.